Це наш тракторець. Ви знаєте, всі, хто зі мною вже давно, що ми купили трактора, садити кукурудзи з сівалкою. Це зробили. Його цього року зробили повністю капітальний ремонт, все, що треба. Тому що щось він нас трішечки забарахлив. Сірочка ним зайнявся, коротше, все поміняли, все зробили. І цей. І на осінь будемо рати город. У нас тут город. Приберемо, ще прийдемо бурянчики і будемо працювати. Каже мені Сашуля, що я пересіла на свого елітного синього дракончика. Сьогодні по господарстві я керую, що куди, що кому їсти давати, що до чого. Тут у нас молодняк, курята сидя. Вже ті, що з-під квочки були. Такі, бачите, бігають вже які гарні курчаки. Старі там, у курнику, а молоді тут. Мама їх перегородила, щоб старі не покусали молодих. Я зараз подаю їсти. Чого кричите? Чого свині кричать? Ми всі йдемо куди, Іванка? Кіно. У кіно. Хлопці пішли наші у спортзал, а тато каже, ми підемо у кіно. Тато, що встигнемо. Ну, ми всі, да, поки вивчухаємося. Тато нас запросив з Іванкою у кіно. І ми йдемо. Іваночка така рада. Ми ще всі не були разом у кіні. Перший раз. І взагалі я, може, один раз була. Більше і не було в кіно, і не ходила. Ви що, самі? Так. Да. Вам не страшно? Ні. Іванка, я боюсь. Не бійся. Я коло тата сідаю. Ні, коли Іванка. Давай. Дальше вони покривати очі. Ти боїшся? Всім доброго вечора. Хочу сказати, дівчатка, що айфончик новенький, 15-й, новесечкий. Саме для вас, мої любі, за те, що ви з нами, що ви нас підтримуєте. Минулого разу я також розігрувала і зараз. Ось ще свого день народження я комусь подарую. Завтра виберемо під вечір переможця. Тому маєте можливість усі взяти участь. Просто треба бути підписаним на мене і бути зі мною. І своїх підписників завтра виберемо одного із переможця на айфончик. Ми їдемо вітати іменинницю, бо вона скоро вже народиться. О, вже ще одна красуня. Подивіться на цих двох красу. Подожди. Виходь! Вам. А ми тихо удаляємося.
Ми дві свічі потеряли по дорозі. Та не розказуй. Їх просто зажував цей самий ліфт два рази. Загадуй бажання і задувай. І воно обов'язково збудеться. Все! До народження! До народження! Так, так, все. Все, сонечко, відпочивай. Тайм закінчився, тому щось поїм, тому що вже проголодався. І мене чарувала червону руду, де шукай вечорами, ти у мене єдина тільки ти, помір, бо твоя врода, то є чиста. Жовто-чорний, гей, гей! До кінця! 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 Хотів, коротше, на шаурму 20 кіла патасьон олія. Це класична, а це суперчіз. Так що полетіло, полетіло. Так воно виглядає. Ну, я тут не був перший раз, але скажу, що смачно. Так що, ось так. Взяли ми, коротше, сумочку і газуємо на тренувальку. Да, Саш? Буде здоровим? Ти хочеш бути здоровим? Так. Ну, зараз підемо, подивимося один зал, я знайшов. Що там і до чого, подивимося зараз. Прилетів я в зал, ось перше тренування. Коротше, зробив розминочку і чекаю тренера. Такі в мене справи. О, побачите. Тут дуже багато тренажерів, так що дуже файно займатися тут. Що це таке? Ми вже трошки потренувались і зараз далі продовжуємо. З Сашком, коротше, сидимо, чекаємо шістерку. Шістерку чекаємо. Якщо не буде зараз, то беремо самокат і їдемо додому. Такі справи. Було на тренуванні і все good. Про мопеда і зараз будемо газувати, да, Саш? Да, я, пожалуйста. Ну, давай, я трошки. Легень. Трошки. Давай, Саш. Все, їдемо. Так, да, погнали. Що, Саша? Стоп. Тримайся. Я тримаю. Форсаж. Форсаж. I don't think I can know.